В деяких чернігівських школах у минулі вихідні святкували не тільки День працівників освіти, а й ювілеї навчальних закладів. Школі номер 27 виповнилося 40 років. Відзначити свято вирішили по-домашньому, в родинному колі. І перш за все запросили на урочистості вчителів-ветеранів, тих, хто з перших днів тут працював і виховував юних чернігівців. Дехто з них ще й досі викладають. На легкий шлях прийшла наша школа. 40 років. Великий термістий шлях. Але вона стала у нас ще молодшою, ще гарнішою, так як і ми з Валентиною Володимирівною. Так як і ми всі. 40 років тому першачком прийшов до цієї школи і Олег Мороз. Помню всіх своїх учителів, крім того, тільки що прийшли дві мої класні руководительниці, одна до 8 класу, вторая 9-10. Я в школі буваю дуже часто, кілька разів в неділю, тому я зі всіма спілкуюсь, і ми підтримуємо дуже теплі і хороші відносини. З днем народження, рідна школа! 27-ма школа, як велика сім'я. В ній є не тільки вчительські династії, а й учнівські. Спочатку тут навчалися батьки, а потім й діти. Восьмеро вчителів – випускники школи. Я дуже благодарна за те, що в нашій школі самые лучшие учителя, которые дают нам такую искру знань, которые настолько мотивируют. Знань, які дають вчителі, вистачає на перемоги у різних конкурсах і олімпіадах. Четверо учнів 27-ї школи стали переможцями Малої академії наук. А коли починають кращим вручати грамоти і дипломи за успіхи, на це і години не вистачає. Мені дуже приємно констатувати той факт, що серед випускників школи є люди, які розбудовують нашу сучасну Україну. Це працівники різних галузях нашого господарства. Але на шлях цей людський, де вони змогли себе показати, проявити, реалізувати, направив, наставив їх учитель. На святковий концерт прийшли почесні гості. Серед них два колишніх директори – Володимир Купріяненко і Віталій Рафаловський. А от Чернігівський державний технологічний університет з цією школою пов'язують не тільки випускники, студенти і викладачі. Коли відкрилася ця школа, відкрилась головний корпус технологічного університету. Так що нам перебування в технологічному університеті теж, ми 40 років в своєму корпусі. І школа, ювілей школи теж 40 років. Всім вчителям бажаю якнайкраще. Що добра, здоров'я, успіхів. Вам гарної і легкої дороги в цій нелегкій вашій праці. Поки одні виступають на сцені, інші учні готуються до виступу. Третьокласники добре знають, що у школі ювілей. 40-ліття школи. І бажають вчителям, перш за все, здоров'я. Я бажаю вчительці, щоб вона була щасливою, щоб гарно вчила дітей і щоб у неї все було добре. Ми дуже вдячні, тому що діти гарно розвиваються, навчаються. Я думаю, все в них в житті вийде, і це дуже велика заслуга наших все-таки вчителів. Головними ж на цьому святі були улюблені вчителі-ветерани. Всі музичні номери, квіти, а потім і пригощання для них.